вечір, друзі. Зараз ми знаходимося в Яготині Київської області. Заїхали до одного депутата. Ось ви бачите, це львівські волонтери. І по дорозі нам зателефонували, що можна догрузитися ще для наших хлопців в Яготині. Зараз ми зайдемо, ось ви бачите, центр допомоги учасникам АТО та їх родинам. Тут знаходиться громадська приймальна депутата Київської обласної ради Шахар'янц Армен Мушегович. І зараз ви побачите, як виглядає. От. Хлопці, там консервація ще є. Може, консервація? Зараз ми зайдемо в цю приймальню, і ви зможете побачити, як в Яготині виглядає приймальня депутата. Так. Ось. Збирають. Скажете пару слів? Скажу. Ось, бачите, фасую чай хлопцям на фронт. Є така частка невеличка депутатів, котрі за сумісництвом ще й грузчики. Я, правда, називаю це таким крутим словом мерчендайзер. Є і така категорія депутатів. Ну, цікаво, ви депутат, скажіть, будь ласка, от як вам вдається збирати все це для наших хлопців на фронт? Ну, по-перше, це довіра. П'ятий рік, майже 5 років навіть. Всі знають, чим я займаюся, і що це все дійсно йде на фронт, і що сам я їжу на фронт, я 2 дні як приїхав перед Новим роком, приїхав до нас. На Різдво знов поїду до хлопців. Ну і місцеві всі знають, це ж починалося ще з 14-го року. Тому і вдається так. Ну а зараз більше логістики. Наприклад, якби з вашим екіпажем було щось, чогось багато, ви їдете в одну точку чи в дві, а його багато, ви залишаєте у мене. Навпаки, у мене забираєте те, чого немає у вас. І така своєрідна логістика зараз більше працює, чим десь там збирати продукти, наприклад, збирати не потрібно. Бо зараз, дай Боже, на 5-му році війни все ж таки армія забезпечена продуктами добре. Але домашнє, смачненьке щось. Це завжди потрібно. Це потрібно не для шлунку, а для духу, для душі солдата. Тому я кажу, ми кормимо не шлунок, ми кормимо душу солдата. Так. Це дійсно головне. Так, я теж якби їздив і дивлюся, хлопці завжди раді зустрічають волонтерів. Але правда в чому? Часто густо питаю, кажуть, знаєте що, не візіть нічого, приїдьте самі. Так. І вони відчувають тепло, наше тепло, те, що ми передаємо від людей, до них приїжджаючи, тепло душі, і що ми їх пам'ятаємо, що ми їх не покинули там найпризволяще, давайте воюйте за нас, а ми там за вас поболіємо, сидя на дивані. Але скажіть, як ви співпрацюєте? От, волонтери зі Львову і Яготин Київської області. Як ви співпрацюєте? І Рівенщина, Млинів. Мене ще, знаєте, є що в кармані? Це я називаю... І ще Волиняк тут є. Моя секретарша. У цій секретарші є 1500 контактів волонтерів і військових, котрі їздять через мене. 1500 контактів вже за 5 років. Да. І оце за допомогою цієї секретарші у нас все це і налагоджено. Є Фейсбук, котрий допомагає дуже. У мене в Фейсбуці є сторінка суто волонтерська військова. Там навіть родичів немає на моїй сторінці. Скажіть, як вона називається? Можливо, сторінка Армен Шахар'янц. Там є моя фотографія, депутат обласної ради. Але я ніде, ніколи не підкреслюю, що я депутат і працюю. Ні разу не доставав корочки з кармана і мандати свої. Мій мандат потрібен так, тут, як ви сказали, депутат грузчик мерчендайзер. Так. От, тут у мене своєрідний офіс, так сказати. Це склад, тут офіс. Отут традиційно п'ють каву всі волонтери які проїжджають з половини України. Вся північна частина, західна Україна. Я так надію, що ми ще сьогодні попробуємо тої кави. А як же, чайник вже закипів, обов'язково. От у вас тут така... красиво. Така собі приймальня. Ну, як завжди. Можна і перепочити. І речі, і дитячі, і для дорослих. І сувеніри, котрі мені дарять, ну воно все. І якісь і грамоти, і все.
От. Ну, от така. Все, що така везуть хлопці з фронту, різні сувеніри. Я дивлюся, і тубуси. Більшу частину всього я передав в місцевий музей. От так, у вас є Ягатинський, там зроблена дуже гарна експозиція для поводу війни з Росією. От. І більшу частину, тут у мене і гільз багато було, шевронів більше сотні. От. Залишають на пам'ять. Це передав в музей. Так. А ті яйця теж можна взяти? Нужно, хлопці, це все на фронт, там нічого гонимо. Оце так у нас волонтери приїжджають, а ми зараз будемо віджимати. Ну, у мене віджимати легко. Режим віджим, як вони кажуть. Так. У мене віджимати легко, бо тут немає дійсно немає нічого мого особистого. Все туди для хлопців на фронт. Тому коли приїжджають, а можна? Не можна, воно туди предназначено. Дякуємо вам за щирість і відкритість. Я стараюсь. Нам потрібні такі депутати. Українцям потрібні такі депутати. Саме такі. Ай, на жаль, нас можна по пальцях перерахувати. Реально можна. Всі це розуміють. Так важко в цій обласній раді працювати, практично я сам там. Остальні, у всіх є свій бізнес, свої інтереси. Вони між собою всі пов'язані. Таке своєрідне павутіння, яке розірвати дуже важко. Але нещодавно призначили нового голову Київської області, це Олександр Дмитрович Терещук. Ви ще не співпрацювали з ними? Ми ще не співпрацювали, я так думаю, що не вийде у нас співпрацювати. Він бувший очільник поліції Рівненської області. А, і він в Рівненській області. І я можу вам сказати відверто, нічого доброго я цього не очікую. Якщо він був начальником поліції чи міліції в Рівненській області, там де бурштинова мафія, навряд чи він щось такий вже гарний, щоб можна було з ним співпрацювати. А з поганими людьми я не а хто вас всі такі робить? Це Маріаша є така в Києві, Доріченка Мар'яна. Вона робить дуже красиві речі. Оце ж теж дивиться. Головка від снаряда розмальована. Мені на цілому треба намалювати. Щоб коли... Такі сувени. Це Маряжина робота, да, це вона мені подарувала. Знаєш, хочу дочекатися, що ми вже того не возили і з того не робили. Щоб писали писанки, розписували яйця, пекли пасочки, ліпили вареники, їх возити хлопців на весілля, на забави, на рибалку, на якісь турніри, на якісь зібрання, не знаю. На любі заходи, тільки не на війну. Хотілося вже був кінець скоріше тому всьому. Вітав всіх з Новим роком. Перше, що я бажаю, це нашої перемоги, як можна найшвидше. Як можна найшвидше. Тут однозначно. От. Коли мені кажуть, мир любою ціною, ні, не любою ціною, тільки перемогою, бо ми положили 11 тисяч своїх самих найкращих синів. Так. Не для того, щоб просто помиритися з тими орками, вони не заслуговують цього. У вас неправильні дані. На 16-й рік було 19,766 чоловік. Ми положили 11 тисяч наших бійців. Бійців. Погибших і цивільних, і всяких. Я говорю за бійців. Можливо, давайте так. Не будемо. Є офіційна статистика. Оце мій любимчик, дивіться. Оце можете теж зняти, це мій любимий персонаж. Я звернув на нього увагу. Ну і діду. Це ленточка срізана з настоячого сепара з пленного Айдара. Це срізали і привезли. А це, я так зрозумів, що дідух. Ну, дідух трошки специфічний це свого дідух, роду. Так, да, це специфічний дідух. На святвечір, дідух. Так, стоїть в офісі. Він, да, це вже четвертий чи п'ятий рік цей дідух стоїть, відлякує от таких от ватників і москалів. Ага, це такий ватник. Ясно. Ну що, п'ємо каву і їдемо? Так, почекайте, ви ще не все ж загрузили? Ага. Та все загрузили. От так виглядає приймання депутата в місті Яготин. Чай не взяли один хатах, один. От так. В одне місце, хоча б на 2-3 місця. Чай дуже хороший. Гарний, це торговий дом Малома. Через Юру Москаля. Ну все, вистачить. Такі ось на сьогоднішній день погодні умови. Сьогодні 2 січня. Перша поїздка наша в цьому році, 2019 році.
але такі погодні умови нас не зупиняють, і ми рухаємося далі.